Вітаю вас на каналі відеооглядів товарів IBIS. Ми продовжуємо знайомство із новинками від торгової марки Beker Plus. Може, хто не знає, чи нагадаю вам, що торгова марка Beker Plus є підрозділом всесвітньо відомої компанії Beker. Єдиною відмінністю є те, що виробництво ножів знаходиться на Тайвані чи КНР, але їх дизайн і розробка відбуваються так само в Німеччині. І це жодним чином не впливає на кінцеву якість продукту. Ви можете впевнитись в цьому на новинці, з якою ми ознайомимось сьогодні. Це ніж, який має дуже цікавий та виразний дизайн Beker Plus Obscura. В першу чергу мою увагу привернув клинок ножа, який дуже схожий на шабельні клинки із Близького Сходу. Поєднання форми ворнклів та розширення передньої частини клинка відразу додає ножу екзотичності та шарму. До речі, клинок зроблений із нержавіючої сталі 9 хром 13 молібден ванадій та загартований до твердості 57-59 одиниць за шкалою Роквелла. Його довжина та товщина ідеальні для використання ножа в якості ADC. 76 мм у довжину та 2,7 мм у товщину. Фінішна обробка клинка – полірування сатін. Руків'я зроблено із двох сталевих плашок із накладками з матеріалу G10, які забезпечують зручність утримання ножа у руці. Його форма дуже гармонійно поєднується із формою клинка. Накладки тут, до речі, не пласкі, як у більшості ножів, а дещо увігнуті, що також виділяє цей ніж з-поміж інших. Замок, який використовується в ножі Beker Plus Obscura, простий, надійний та перевірений часом Liner Lock. Замість латунних або фторопластових шайб в ножі використовуються підшипники, які забезпечують швидке та легке відкриття ножа за допомогою невеликого натискання вказівним пальцем на фліпер. Для фіксації ножа в кишені на руків'ї встановлено сталева кліпса, досить стильна до слова. Ніж дуже комфортно утримувати в руці, а його розміри роблять його підходящим ще й під дещо меншу жіночу руку. Загалом, ніж Beker Plus Obscura – це невеличкий, цікавий та стильний ніж. Завдяки його дизайну та матеріалам виконання він ідеально впишеться у сегмент міських ножів. Дякую за увагу. З вами був Олексій Дорішевський та компанія IBIS. До нових зустрічей!